Так, дійсно, Михайло Ломоносов зробив вклад у точні науки, але ми не повинні забувати, що він вперше, хто почав використовувати назву української мови як російсько-польською, та одним із важливих його задач він завжди казав, що треба підкреслювати важливість російського народу над другими іншими народами. Тому сьогодні він буде демонтований, він буде зберігатися там же, де і всі остальні партії.